Відгадайте, що зміцнює здоров'я, характер і навіть розумові здібності людей, а також стійкість, спритність, витривалість, терпіння і силу. Звичайно, що ця річ знадобиться кожній дівчині, яка турбується про свою зовнішність. Як ви вже здогадалися, ми поговоримо про спорт. Ми розповімо вам, чому необхідно займатися спортом. Не пропустіть, буде дуже цікаво. Давайте розпочнемо з простого. Що означає слово «спорт»? Для декого – це здоров'я і краса, а для інших – спосіб похизуватись. Зараз ми розкажемо і покажемо, що означає спорт для нас. А ще ми спробуємо довести вам, що спорт – важлива складова нашого життя. Напевно, кожен на планеті з самого дитинства знає, що рух – це життя, а активний рух – це здорове життя. Багато хто у нашому з вами світі страждає на надмірну вагу. І частенько не тому, що у них така фігура, а тому, що їм більше припадає до душі, коли вони розляжуться на дивані перед телевізором і дивляться фільми або серіали, звичайно, що доправляючи це все діло нездоровою їжею. Усім відома приказка говорить: якщо ти цього не зробиш, то ніхто не зробить. І це стосується не тільки спорту, а й самого життя взагалі. Отож, перш за все, потрібно взяти налаштування. Не просто жити, а жити повноцінно, активно та цікаво. Розпочнемо ми з легкого – їзди на велосипеді. Ви колись задумувались, що велосипеди – це не лише розвага, але водночас надзвичайно корисна річ. Такі катання збалансовують кровообіг та обмін речовин, а це, в свою чергу, сприяє покращенню пам'яті людини. Одразу ж зникає втома та з'являється гарний настрій. Плюс велосипедні прогулянки дозволяють побачити красу природи, яку навряд чи помітиш з вікна автомобіля чи маршрутки. Далі у нас за планом підтягування на турніку. Швидше за все, що дівчата одразу скажуть, та яка ж користь від підтягувань, та й взагалі не дівоча це справа. А от і ні, все просто. Такі вправи допоможуть розвинути м'язи спини. Крім того, коли людина підтягується, вона тренує прес, легені та витривалість. А все, що потрібно для підтягувань – це турнік. Тому не гайте час, купуйте спортивні костюми і гайде на спортивний майданчик. Для заняття спортом не потрібно багато часу, грошей і таланту. Як бачите, є прості способи підтримувати свою спортивну форму і здоров'я. Достатньо лише робити ранкову зарядку і більше ходити пішки, а не їздити на громадському транспорті. Зрештою, не тільки подихаєш свіжим повітрям, а й гроші зекономиш. Також важливу роль у здоров'ї грає харчування. Потрібно їсти якомога більше овочів, фруктів, не зловживати хімією, а також пити багато води, а не чаю чи кави. Повірте, все дуже просто, адже не всі мають можливість ходити на спортивні гуртки. Тому всі ці фізичні навантаження можна замінити простими та легкими засобами із повсякденного життя. Наприклад, під час плавання розвивається дихання, витривалість, качаються м'язи рук та ніг і навіть спини. Такого ж результату можна досягти, стрибаючи на скакалці. Стрибки на скакалці можна порівняти з інтенсивною ходьбою або навіть з прискореним бігом. А також під час цього процесу відбувається зміцнення дихальної та серцево-судинної системи, витривалості і стійкості людини. Ми розповіли вам про спорт набагато більше, але, на жаль, час біжить невпинно швидко, і ми мусимо з вами прощатись. З вами були Ліза Голя, Софія Сковір та Соломія Притула. Працюйте над своїм тілом, ведіть здоровий спосіб життя, і все буде добре. Па-па!